Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. І про головні події вихідних та понеділка – далі. Усю ніч окупанти тримали під прицілом Нікопольський район. Гатили з градів та важкої артилерії по двох громадах – Мирівській та Марганецькій. На щастя, люди не постраждали. Масштаби руйнувань уточнюються. Горіла квартира. Вночі у Новокадацькому районі Дніпра сталася пожежа. На місці рятувальники встановили, що горить оселя на другому поверсі. Вогонь пошкодив домашні речі. Обгоріло також вікно у квартирі. Обійшлося без постраждалих. І ще одна пожежа вночі у Дніпрі. У Чечелівському районі міста горів житловий будинок. На місці вогнеборці з'ясували, займання сталося на другому поверсі. За майже 2 години пожежу загасили, згоріли домашні речі, дерев'яне перекриття, вогонь пошкодив і дах. На щастя, люди не постраждали. Також рятувальники області встигли визволити з пастки корову. Надвечір неділі у Павлоградському районі парнокопитна впала у зливову яму, а от вибратися самотужки не змогла. З 1,5-метрового провалля свійську тварину діставали трактором. Корову обв'язали буксирувальним тросом та підняли на поверхню. Врятовану бурьонку передали власникам. Комплексна підтримка та допомога. У Дніпрі соцпрацівників привітали з професійним святом. Подякували за сумлінну працю та вручили квіти. 24/7 вони допомагають місту, опікуються самотніми літніми людьми та підтримують родини, які опинилися у скрутних життєвих обставинах. А з початку війни під своє крило взяли й переселенців, яких наразі у Дніпрі майже 180 тисяч. Допомагають з реєстрацією і тимчасовим прихистком, отриманням виплат, а також надають інші види допомоги. До нас звертаються сім'ї з дітками з особливими потребами, які виховують малюка, можливо, вже з порушеннями, або тільки є лише ризик їх виникнення. Це також сім'ї є з числа внутрішньопереміщених осіб або місцеві жителі. Так, ну, ми проводимо первинну консультацію, розмовляємо, діагностуємо цю сім'ю з цією дитиною. І надалі вже обираємо шлях, яким ми будемо працювати. Я хочу сказати слова подяки не тільки нашим нагородженим, а всім роботникам нашої соціальної сфери за те, що вони допомагають місту, за те, що вони допомагають своїм підопічним, займаються цією тяжкою працею у такий скрутний дуже для країни час війни. І для душі, і на користь ЗСУ. У Дніпрі організували благодійні змагання з фідерної ловлі з берега. До наших рибалок приєдналися вудкарі з Харкова та Запоріжжя. Майстерність демонстрували 66 учасників. Організатори наголошують, рибалка – це не лише відпочинок, але й спорт. Розраховувати на вдачу на змаганнях не варто, переможуть найдосвідченіші. До речі, всю рибу, яка опинилася на гачку, відпустили назад у річку. 260. Це дуже важливо, тому що коли людина в такий нелегкий час, в стані війни, знаходиться сам в собі, це тільки шкодить. Якщо є можливість займатися, допомагати і вести образ життя, який був до цього, це краще робити. Тому що це гарно для нації, це гарно для суспільства. І тому це дуже добре, що хлопці збирають такі змагання, от, відволікають рибалок від якихось там негативних моментів. І ще великий позитив, що все це допомагає нашій армії, збирають кошти на допомогу ЗСУ. Першочергова мета цих зборів – це саме допомога 4-й окремій танковій бригаді ЗСУ. Вони зараз працюють на Донецькому напрямку. Раніше, на попередніх змаганнях, ми передавали їм автівку, також збирали кошти на її пригін, ремонт, фарбування і так далі. А сьогодні ми збираємо гроші на генератор. Нам вдалося зібрати під час цих змагань 29 300 гривень.
Захворювання, про яке не звикли говорити вголос. ВІЛ, СНІД. Люди замовчують, бо побоюються осуду. А тим часом хвороба шириться. За даними Центру громадського здоров'я, в Україні від недуги з початку року померли 955 українців. Із січня по вересень офіційно зареєстровано понад 9 тисяч нових випадків ВІЛ-інфекції та ще 2 тисячі СНІД. Насправді ж інфікованих втричі більше, наголошують медики. Часто хвороба протікає безсимптомно і дізнаються про неї хворі запізно. Тому дієвий спосіб – регулярне тестування. Де його можна пройти у Дніпрі, Анастасія Вільхова розповість. «20 секунд і маєте результат. Експрес-тест сьогодні робить Ірина. Вона мати та бабуся. Знайшла час для тестування на ВІЛ-СНІД, бо хоче дожити до глибокої старості та й правнуків понянчити. Я роблю кожні півроку такий тест, бо ніхто не виключає манікюр, педикюр, мало ли там… Ну, все буває в житті. Я дуже багато читала і знаю про ВІЛ-інфекцію, і тому вважаю, що ця інфекція не тільки може бути у наркозалежних, це захворювання общого населення. Аналізи за допомогою спеціальних одноразових тест-систем. Їхня точність майже 100%, розповідають у громадській організації «Синергія душ», яка влаштовує тестування. Беремо цю тест-систему. Беремо і проводимо. Зверху беремо слинову жидкость, беремо знизу так беремо слинову жидкость. Все. Вставляємо в тест-систему, чекаємо 20 хвилин і результат готов. Результати тестів анонімні. Фахівці наголошують, позитивний діагноз – це скоріше інструкція, як діяти далі, аніж вирок. А головна зброя на цьому шляху – інформування та своєчасна діагностика. Завдяки доступу лікування на сьогоднішній день ще живуть люди, які були інфіковані в перші реєстровані діагнози ВІЛ-інфекції. І сьогодні антиретровірусна терапія, вона забезпечена таким чином, що це, як правило, це одна таблетка, і вона приймається в зручний для людини час. Експрес-тести безкоштовні, так само безкоштовне лікування. У Синергії душ зазначають, що місяця з півтисячі обстежених майже 10% нові зареєстровані випадки. Ніхто не може знати, бути впевненим можна тільки в собі, але ми не можемо бути впевненим на 100% в своєму партнері. Поэтому до того, и мы не можем быть уверены, вроде бы мы знаем, но партнер может быть до нас там с кем-то, да, еще там какие-то имел отношения, поэтому проверяться нужно, это необходимо. За даними Центру громадського здоров'я МОЗ, з початку року на Дніпропетровщині зареєстрували понад 3 тисячі нових випадків ВІЛ-СНІД. Померли більш ніж 200 людей. Це другий антипоказник по Україні. Випереджає нашу область Одеська. Аби зробити тест на ВІЛ-СНІД, телефонуйте за номером, який бачите на екрані. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Понад 10 мільйонів за Rolls-Royce Фредді Меркюрі. Андрій Данилко продав знамениту автівку вокаліста британського рок-гурту Queen. Сріблястий Rolls-Royce виставили на арт-аукціоні Sotheby's в Лондоні. Авто купили за 250 тисяч фунтів стерлінгів. Це майже 11 мільйонів гривень, повідомив в інстаграмі артист. Новим власником легендарної автівки став українець Володимир Носов. Усі виручені кошти Андрій Данилко передасть на будівництво центру реабілітації постраждалих від війни для дітей і дорослих. Планується, що приймати перших пацієнтів центр почне вже на початку 2023 року. Трійку обрано. Українці визначились із журі нацвідбору на Євробачення 2023. Проголосували за зіркових кандидатів понад півмільйона українців. Опитування проходило в Дії. Отже, суддівські крісла займуть Тарас Тополя, Джамала та Юлія Саніна. Тепер лідери голосування мають підписати відповідну угоду, аби остаточно стати членами журі нацвідбору.
Замети заввишки майже 3,5 метри. Українську антарктичну станцію академік Вернацький замило рекордно великими сніговими кучугурами. Рівень снігу – 345 сантиметрів. Цьогорічний рекорд майже на півметра вищий за торішній, кажуть на станції. Зазвичай максимальна річна висота снігового покриву не більш ніж 2 метри. Зараз деякі замети сягають 6 метрів. Рекордні кучугури оцінили й пінгвіни. Тепер птахи розгулюють прямісінько по дахах будівель. На цьому я з вами прощаюся. Одразу після випуску новин дізнавайтесь, якою буде погода. Більше читайте на нашому сайті, сюжети переглядайте на YouTube. Тримаємо стрій. Ми – мужня країна, Україна!